Приступаємо до розгляду крайнього нашого питання, третього, пов'язаного з проведенням розрахунків, з прогнозуванням можливих наслідків в результаті руйнування техногенно-небезпечних об'єктів державної критичної інфраструктури. Збройність боротьба полягає не тільки в протистоянні сил та засобів, які належать до Збройних сил України, але в ході її може бути і руйнування об'єктів, які з точки зору наслідків цього руйнування є небезпечні для цивільного населення. Всі мають мати можливість знати інформацію, яка допоможе діям в тих умовах уникнути можливого впливу негативного на здоров'я і на життя населення. Тому, на наш погляд, саме ця інформаційно-розрахункова задача може бути дуже корисною, в тому числі для використання в ході підготовки і проведення такої гри, як кібержура. Задача представляє собі можливості створення бази даних за всі критичні об'єкти державної інфраструктури по кожній області. Це офіційні дані, які дають можливість створити цю первинну інформацію, яка є вихідною для розв'язання, по кожному із можливих об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі атомних електростанцій, об'єктів хімічними безпечними речовинами тощо. Використовуючи геоінформаційні технології, ми маємо можливість позначити ці об'єкти і зазначити їх реальне положення в тих системах координат, які використовуються в нашій інформаційно-розвитковій задачі. Ну, наприклад, мова йде про атомну електростанцію, яка знаходить Хмельницьку, знаходиться в місті Нетішин і має певні свої параметри і місце розташування. Або інші об'єкти, скажімо, хімічної індустрії нашої держави, які теж можуть в разі руйнування бути небезпечені для населення. Зараз ми покажемо місце розташування, бачите, Нетішин, і там знаходиться ось ця атомна електростанція. Оця база даних є вихідною, це постійні вихідні дані, які ми використовуємо для того, щоб провести прогнозування з допомогою нашої інформаційно-розрахункової задачі. Є інші умови, скажімо, змінні, пов'язані з умовами метеорологічними, які впливають на розповсюдження, скажімо, тої хмари забруднення, яка може виявитися в результаті руйнування станції. Для того, щоб провести ці розрахунки, спочатку потрібно відповідно завантажити ці вихідні дані, тобто електронну карту, на якій будуть виконуватися ці розрахунки і відображення результатів їх. Після цього треба задати відповідні змінні параметри, які стосуються конкретного небезпечного об'єкту. Перейдемо до задання вихідних даних. Серед них це потужність ядерних реакторів, швидкість вітру, напрямок вітру, умовні характери місцевості, ну, скажімо так, стан укритості, тому що це впливає на розповсюдження хмари, часові параметри, положення об'єкту. А після цього вже можемо провести розрахунки і отримати можливе розповсюдження цієї зони. Але нам важливо не тільки знати, як ця зона забруднення виникне на місцевості і буде відображено на нашій електронній карті, щоб знати, де вона буде знаходитися в тих чи інших умовах, в залежності від змін умов місцевості або метеорологічних умов. Нам треба ще знати, яким чином вплине безпосередньо на населення і що нам діяти, як вибрати правильні маршрути виходу з цієї зони, щоб уникнути цього небезпечного опромінювання. Для цього, відповідно, треба позначити місцеположення цих об'єктів або органів, підрозділів, особового складу, де він знаходиться на карті. Ми його позначаємо, бачите, маркером, відображаємо певними умовними позначеннями. Ну, щоб вона знаходилася в зоні, будь ласка, змініть напрямок вітру і покажіть, як воно буде впливати. Показуємо, да? Ось він знаходиться, наше положення. І таким чином ми маємо дані про те, як впливає оце забруднення радіаційне на перебування особового складу в зоні і що треба зробити, щоб його швидко вивести з цієї зони. Після цього можна використовувати можливості геоінформаційної системи, оцінюючи маршрути із місця положення, вивести коротшим шляхом в ту місцевість, яка є не забруднена, і провести якісь заходи, пов'язані з відновленням його стану. Те саме ми можемо проробити під час оцінки
можливих наслідків руйнування хімічно небезпечних об'єктів. Підхід принциповий до виконання розрахунків аналогічний вище розглянутими – це вихідні дані за об'єкти хімічні, це змінні дані, які враховують реальні умови можливого розповсюдження цих хмар з небезпечними об'єктами. Ну, відповідно, положення наших військ, які можемо задати, або іншого особового складу, скажімо, навіть цивільних людей, і їх можливий час перебування в зоні забруднення. Зараз оператор вибирає, відповідно, місто. Це, наприклад, Черкаси. Хто проживає в Черкасах, той може переконатися, що дані стосуються саме Черкас і тих об'єктів, які розміщені в Черкасах. І що може бути в результаті руйнування таких об'єктів. Ми трошки штучно, мабуть, збільшимо потужність оцього небезпечної речовини, щоб наслідки були більш потужні, тому що все може бути. Будь ласка, змійте ще напрямок вітру і зробити розрахунки можливо розповсюдження і забруднення навколишнього середовища хімічними об'єктами. Ви бачите, якщо цей час перебуває в цій зоні особовий склад, відповідно, він може отримати зараження. Таким чином, можливості системи Славутич в цілому, а особливо геоінформаційної підсистеми і конкретних інформаційно-розрахункових задач, які дозволяють провести прогнозування можливих наслідків руйнування критично небезпечних об'єктів, в цілому дозволяють не тільки підготувати наших військовиків, скажімо, до роботи в умовах підготовки ведення операції бою, а також, на нашу думку, можуть активно використовуватися під час підготовки нашої молоді, тому що задача обороноздатності країни є загальною для кожного свідомого українця. Дякую за увагу. Шановні учасники командно-штабної гри «Кібельджура», я хочу подякувати від вашого імені Петру Івановичу Стужуку за лекцію і підтримку нашого проєкту. В першу чергу, і вдруге звернути вашу увагу, що якщо у вас у дворі чи на вашій вулиці є котельня, яка чадить, димить, викидує різні там тверді осади неприємні, ви можете змоделювати і задокументувати, зробити візуалізацію на папері, скажімо так, для того, щоб подати відповідну заяву в контролюючі органи екологічної інспекції і провести якісь там коригування викидів цієї котельні. Також ви можете вирішити дуже багато різних цивільних моніторингових задач, пов'язаних з контролем за станом довкілля, викидами, незаконними звалищами, поширенням видів птахів, знищенням птахів і тварин, небезпечні хімічні там отруєння, особливо там у бджолярів постійно проблеми виникають. Тобто ви зможете за допомогою і навчившися працювати в Аргіс Славутич, ви можете потім в звичайному Аргісі або в інших гісах інших виробників вирішувати цю задачу і покращувати своє довкілля і покращувати свої умови життя. Наступна лекція у нас буде з Петром Івановичем вже як в вигляді практичного заняття, де ми попробуємо вирішити низку прикладних сценаріїв з метою, щоб навчитися робити ці речі. Раз. І друге, значить, ми поступово будемо напрацьовувати різні ігрові сценарії, як для вчителів, так і для батьків, і для дітей, з використанням електронних карт, сучасних гаджетів і сучасних кібертехнологій. Дякуємо вам за увагу.